Профільний комітет європарламенту сьогодні розгляне безвіз для України. Засідання розпочалося 10-й за Києвом. Обговорюють проєкт резолюції, що має включити Україну до переліку країн, для яких скасовують візові вимоги. І якщо цей документ ухвалять уже 5 квітня, його скерують на голосування до Європарламенту. Далі резолюцію ще матиме остаточно затвердити Рада ЄС. У такому разі українці зможуть подорожувати до країн ЄС без віз уже з червня.